Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. На Хмельницькому залізничному вокзалі відновили рух приміських потягів. Курсувати розпочали не всі електрички, що планувалося. У Хмельницькому відновили роботу дитячих садочків, які обмеження діють для батьків та дітей. ЗНО-2020. Як готуються до тестування випускники спеціальної школи для слабозорих дітей? Відсьогодні із залізничного вокзалу у Хмельницькому розпочала курсувати одна пара приміських поїздів «Хмельницький-Волочиськ». Про це Суспільному сказав провідний спеціаліст із питань функціонування залізничного транспорту «Укрзалізниці» Владислав Бондар. За його словами, попередньо планувалося відновити 11 рейсів електричок. Та через спалах коронавірусної інфекції у Жмеринці, Кам'янці-Подільському та Шепетівці в цих напрямках зі станції Хмельницький не курсуватимуть електропоїзди. На вокзалі обласного центру побувала наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. З Хмельницького залізничного вокзалу хоче дістати станції Коржівці Наталя. Жінка хотіла придбати квиток на електричку Гречани-Жмеринка, рух якої планували сьогодні відновити. Ці поїзди так як просто, бо вони будуть ходити. Не ходять. А коли будуть? Невідомо. Не ходять. Сказали, що не ходять. Значить, а в нас там дача. Хотілося б поїхати, але нема чим. Одна пара приміських поїздів з Хмельницького на Волочиськ під час карантину їздитиме лише у ранковий і вечірній час, каже чергова з видавання довідок ПАТ «Укрзалізниця» Ірина Мельничук. На даний момент сьогодні перший рейс. Зранку вже з Волочиська він їде до нас. 6 ранку він виїжджає і в нас 7:30. Прийшов на вокзал, аби придбати квиток на потяг до Коломиї Лук'ян Ісайчук. Чоловік каже, рейсів на захід не відновили. Поїзди взагалі не треба було спиняти, треба було зробити окремий режим дезінфікації і зробити не повний купейний, а зробити 2-3, щоб люди могли поїхати. В сторону Львова спитався. Немає ні з чим доїхати поки що на сьогоднішній день. Як вважаєте, вже мали би поїзди відпустити? Ви знаєте, що вже пора. Пора розрухувати той механізм. Тому що все, поки економіка стоїть. Надходження в бюджет не надходять. Наразі відновили рух одного потягу «Хмельницький-Київ», додає чергова з видавання довідок Ірина Мельничук. Потяги будуть тільки з 4 числа курсувати «Хмельницький-Київ-Експрес» 14:24, в Києві 19:40. Люди питають, на який рейс найбільше? Більше – Одеса, Миколаїв, в сторону Жмеринки, Дражнів, отуди. Дозволена кількість пасажирів – половина від сидячих місць в вагоні. Сидіти мають в шаховому порядку на відстані 2 метрів, каже провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту АТ «Укрзалізниця» Владислав Бондар. Обов'язково при посадці пасажирів вони повинні бути в масках. Це буде перевіратися контроль при вході у пасажирські вагони. І плюс до того варто знати хмельничанам, що продаж квитків буде здійснюватися в шахматному порядку не більше 2 осіб в купейному вагоні та вагоні СВ. Якщо ми говоримо про купейний вагон, буде в продажу одна нижня полиця, одна полиця верхня. Допустимо, якщо це перше купе, це буде місце 3 і 6, і потім так далі. Там 7, 10, 11, 14. Владислав Бондар додає, не відновили 9 запланованих рейсів приміських та 3 дальніх через те, що не було карантинних послаблень в Жмеринці, Вінниці, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Додає, відповідно до останнього рішення комісії ТПНС Вінницької ОДА, не дозволено відновити рух електрички Гречани-Жмеринка. А потяг «Хмельницький-Київ» не зупинятиметься у Вінницькій області. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Від Хмельницької адміністрації не залежить відновлення руху потягів, які курсують повз сусідні області. Про це на брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації у п'ятницю ввечері прийняла відповідне рішення, аби електрички Гречани-Жмеринка та Хмельницький-Волочиськ, а також потяги далекого сполучення Хмельницький-Київ від сьогодні курсували Хмельниччиною. Якщо ми говоримо про запуск транспорту, який курсує між 2 областями або більше, тоді потрібно рішення комісій кожної з областей для того, щоб запустити цей транспорт. Власне, з боку Хмельницької області ми зробили все необхідне, щоб запустити цей транспорт. Тобто ми прийняли відповідне рішення на своїй комісії.
Ми також прийняли, як я говорив, рішення по потягу Хмельницький-Київ. Ми вплинути на роботу комісії, наприклад, в інших регіонах, в тому числі в Вінницькій, там, примусити там, їх цю роботу провести в плані прийняття рішень комісії не можемо. Роман Примуш розповідає, на Хмельниччині найбільші спалахи коронавірусної інфекції спостерігаються на сьогодні у трьох районах. На даний час у нас найскладніша ситуація, якщо брати в цілому по області. У нас залишається місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, місто Старокостянтинів, Старокостянтинівський район і Славутський район. Це ті міста і райони, в яких показники захворюваності перевищують встановлений Кабінетом міністрів 12 осіб на 100 тисяч населення. Загалом, за словами чиновника, показники в Хмельницькій області не перевищують граничні норми захворюваності. Заклади охорони здоров'я наповнені на 11%. Тому, каже Роман Примуш, сьогодні здійснили ще один етап пом'якшення карантинних заходів по області. Зокрема, дозволили роботу закладів дошкільної освіти, спортзалів та дитячих садочків. 5 випадків COVID-19 лабораторно підтвердили на Хмельниччині станом на 18:30. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, всього у області підтверджено 459 випадків коронавірусної інфекції. З них 237 осіб одужало та 11 від COVID-19 померло. Ми продовжуємо інформаційний випуск. З температурним скринінгом та на подвір'ї. Так зустрічали дошкільнят дитячі садочки Хмельницького, які сьогодні відкрилися. За словами виконуючої обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надії Балабуст, свої двері відчинили 42 із 44 закладів дошкільної освіти, оскільки два садочки закриті на ремонт. Чиновниця додає, сьогодні до садочків пішло 6200 дітей. Це 51% дошкільнят, які відвідували хмельницькі садочки до карантину. Як все відбувалося, далі у сюжеті. Ірина Дияк сьогодні привела в садочок свого сина Давида, якому 4 роки. Каже, він знає про умови карантину і готовий їх дотримуватися. Ми дуже чекали, що буде садочок, він дуже переживав, звісно, але він сказав, добре, мам, я піду і все буде добре, ти не переживай, все буде добре, я вже дорослий. Дитина знає, що це карантин, знає, що треба мити ручки, знає, що всі ходять в масках, що треба дотримуватися цих всіх норм. І він якби це все нормально сприймає. Відкриття садочку чекала працююча мама Світлана разом з 4-річною донечкою. Кожного разу, коли ми проходимо біля воріт садочка, вона плаче і говорить: «Мам, ну коли вже ми підемо в садочок? Там мої дітки, там моя вихователька Оксана, Люда, я дуже за неї скучила». Дітей у садочку приймають у батьків на вулиці, на території дошкільного навчального закладу, дотримуючись дистанції. Одразу вимірюють температуру тіла безконтактними термометрами, а при вході у приміщення садочку діти обов'язково мають скористатися антисептиком, розповідає старша медична сестра садочку номер 35 Неля Ванцович. Додає, батькам в приміщення садочку заходити не можна. Для них є розмітка, на яку вони не мають права заходити. Діти підходять до столика, медична сестра вимірює, і ми заносимо температуру в журнал скринінгу температури по групам. Приймаємо дітей на території садочка, як нам дозволяють погодні умови. Вихователі забирають дитину і ведуть в свою групу. Там на вході також вихователь зустрічає, другий вихователь зустрічає дитину і забирає групу. І через 4 години ми знову будемо міряти температуру. До прийому дітей в умовах послабленого карантину у садочку номер 29 готувалися заздалегідь. Закупили дезінфектори, медичні маски, рукавички, паперові рушники та серветки, каже завідувачка дошкільним закладом Ольга Дзядзін. Забезпечені усіма потрібними матеріалами і засобами захисту для працівників і для наших малят, значить, дезінфікуючими засобами, якими ми будемо обробляти усі наші приміщення дошкільного закладу. На кожну дитину передбачено і паперові рушники, і
рідке мило, тобто і усі засоби для педагогічних, для техпрацівників усього дошкільного закладу забезпечено і рукавичками, і масками, тобто усім необхідним, відповідно норм, які виставив нам Кабінет міністрів. Обмеження кількості дітей в групі рекомендаціями головного санітарного лікаря не встановлені, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабус. Але рекомендовано організовувати, зокрема, харчування дітей так, щоб між ними була соціальна дистанція 1,5 метри. Будемо адаптуватися до цих вимог, будемо застосовувати таке поняття, як адаптивне харчування, тобто коли, можливо, одні дітки похарчувалися, інші згодом. Вже будемо напрацьовувати ці заходи і дивитися, як на них реагують дошкільнята в ході роботи. Чиновниця додає, дошкільні заклади міста забезпечені відповідно до норм, які прописав головний санітарний лікар України та Кабінет міністрів. Закупляли за гроші, які взяли з міського бюджету. Усі засоби індивідуального захисту працівників, а також дезінфікуючі засоби і антисептики для рук, і для дезінфекції приміщень закуплені за рахунок коштів закладу дошкільної освіти. Тому це не вплине ніяким чином на вартість оплати за перебування дитини у дошкільному закладі освіти. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із 7 випускників Кам'янець-Подільської спеціальної школи для слабозорих 4 складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання знань, і зараз триває підготовка до ЗНО. Директор школи В'ячеслав Мельник розповів, учні отримують високі бали та навчаються у вишах на рівні із іншими студентами в українських і польських університетах. За його словами, цього року підготовка до тестування особлива, вона дистанційна. Як слабозорим дітям і їхнім вчителям вдається підготуватися в умовах карантину? Тину до ЗНО дивіться у сюжеті. Добрий день, Ваня. Сьогодні ми з тобою працюємо по колу, кругу, його елементах. У випускника Кам'янець-Подільської спеціальної школи для слабозорих Івана Музики розпочався онлайн-урок геометрії. Школяр мешкає в селі Лисогірка Кам'янець-Подільського району та каже, ні він, ні його батьки за подвір'я не виходять. В другій частині села був випадок коронавірусу. Чоловік приїхав зі свята і помер. Готуватися до ЗНО онлайн, говорить випускник та вчителька, важко. Це не живе спілкування, це зовсім не так би мало бути, не так би ми мали готуватися. Учителька української мови і літератури Олена Білко підтверджує, працювати дистанційно з слабозорими дітьми складно. Набагато легше працювати у період, коли ми знаходимося в класно-урочній системі. Чому? Тому що ми бачимо дітей, ми бачимо їхні очі, ми бачимо їхні емоції, ми бачимо відтворення, скажімо так, оце відповідь. Відповідь реальну, яку все одно ти не побачиш, ні через екран. Онлайн-вчителі та учні працюють від початку карантину. Гаджети мають всі, у всіх є телефони, в когось комп'ютери, в когось краще працює, в когось гірше працює, але всі діти охоплені дистанційним навчанням. За цією задачею знайти радіус кола. В тебе є 2 хвилини. Випускник Іван Музика розповів, проблем з інтернетом в нього немає, є інші проблеми. Учень просить вчительку збільшити текст задачі. Його зір складає 0,3%. Медична сестра школи Анастасія Татарчук показує, що бачить цей учень на таблиці. Бачить лише в оцих 3 перших строки. У Івана Музики не найслабший зір серед учнів школи, розповідає медична сестра. Найслабший зір – це дитина не бачить таблиці, це лікар перевіряє зір на відстані, починаючи від 2-3 метрів, просто показує кількість пальців. Медсестра розповідає, на час карантину школярів може погіршитися зір. У школі всіх учнів систематично оглядає офтальмолог, 2 рази на рік вони проходять лікування та реабілітацію. Майже на 30-40% покращується зір в дітей. Уроки в школі проводять також з урахуванням особливостей учнів. Кожні 15 хвилин перерва, зарядка для очей, застосовується більше аудіоматеріалів, ніж у звичайних школах. На кожній парті є збільшувальне скло, додаткове освітлення або ж підручний матеріал, видрукований більшим шрифтом. Чи мають усі ці засоби учні вдома, вчителька Олена Білко не впевнена, як і в тому, чи є вони в усіх вишах. Вони йдуть в доросле життя, в якому вони будуть в однакових умовах з усіма. Директор школи В'ячеслав Мельник розповів. В тому році наша школа взяла 1 місце по здачі ЗНО в області і 14 місце в Україні. В
Вчителька математики вважає, посилена підготовка випускників школи до ЗНО не зайва. Та слабозорим дітям потрібні особливі умови на тестуванні. У мене був такий учень, у нього було звужене поле зору. Тобто він не бачив всю сторінку повністю. І коли він пішов на пробне ЗНО, він зрозумів, що він його просто не здасть. Не тому, що йому недостатньо знань, а тому, що не вистачає часу. Міністерство освіти та науки України пішло на зустріч дітям із порушеннями зору, розповів директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. Під час реєстрації всі учасники мають таку можливість зробити позначку про необхідність створення особливих умов. Є можливість встановити додаткове освітлення. Надається даним особам додаткових 30 хвилин. Можливо поставити збільшене скло. Ви отримуєте тестовий зошит шрифтом 16. Стосовно незрячих випускників, яких в цій школі немає, то вони вдруге складатимуть ЗНО за тестами шрифтом Брайля. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, Кам'янець-Подільська спеціальна школа обласної ради – єдина школа з цілодобовим перебуванням учнів та одна із 25 в Україні. Цього навчального року там навчалося 316 дітей, з яких 22 дитини з інвалідністю по зору. Засадили квітами 500 метрів алеї Героїв Небесної Сотні у селі Олешин Хмельницького району. Акцію на честь пам'яті героїв, які загинули на Сході, організувала волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, всього висадили 250 корчів чорнобривців. Подробиці далі у сюжеті. Квіти, як символ пам'яті тих, хто загинув під час Революції Гідності та на Сході України, засадили на алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олешин, що на Хмельниччині. Долучилась до цієї акції Віра Вовк, її син, наразі 5 рік воює на Сході. Коли було 20 років йому, і він сказав, що я піду на Схід, щоб мені не казали, що я десь ховався і не захищав свою Україну. Віра Вовк додає, син не казав, де саме знаходиться. Коли Валентина Андріївна поїхала на Схід в черговий раз до хлопців, то лише тоді я узнала, що він був на нульовці. І коли вона приїхала, вона єдине, що мені сказала: «Мамо, молись, твій син – герой». З осені 2014 року з друзями та однодумцями більше 50 разів поїхала на Схід волонтерка Леся Стебло. Каже, коли висаджувала квіти, згадувала тих, хто загинув на війні. Зразу мені на думку спав Анатолій Суліма, з яким з початку війни ми познайомились випадково. І в мене залишилося декілька фотографій. Він був військовим нашої санітарної роти Хмельницької. Анатолій Суліма загинув 9 лютого 2015 року. Він загинув, коли вивозив поранених, і його підступно вбили. Він був патріотом і людиною, яка готова була в будь-який момент іти і захищати. На алеї Героїв Небесної Сотні всього засадили 250 корчів чорнобривців, розповідає волонтерка та учасниця Революції Гідності Валентина Базилюк. І ми прийшли висадити на алеї Героїв Небесної Сотні мамину квітку, чорнобривчики. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір на реньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. У 2017 році перейменували проїзд в Олешині та встановили пам'ятний знак, додає Валентина Базилюк. Якщо минулим дихати будемо, то будемо майбутнім жити. Але я був такий задум створити, коли ми були на Майдані, висадити калинову алею. Але на Майдані це не вдалося. Ми це зробили в себе вдома. Перейменували вулицю проїзд транспорту на проїзд Героїв Небесної Сотні. Додає, біля цього пам'ятного знаку в 2015 році засадили ще 500 метрів алеї квітами. Наші квіти, як наші, це наші ангели небесні. Вони цвітуть з ранньої весни до пізньої осені, починаючи з тюльпанів, з буска, калини, горобини. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!